Наталя Андрійчук – одна з тих, хто до сьогодні отримував соціальну допомогу як одинока мати. Йшлося про кілька сотень гривень на дитину. Невелику, але не зайву суму. Але у січні гроші не надійшли. Гроші одиноким матерям і многодітним одиноким матерям виплачувались до 10-го числа, так як тут свята задержка була. І багато мамочки, які до мене звернулися, я сама розводила руки, що нет денег. Тут, коли зацепило це діло, оказується, що нашим многодітним матерям, особливо матерям одиноким і многодітним одиноким, в січні місяці не буде ніяких виплат. Виявилося, затримка виникла через зміну механізму нарахування. У Кабміні довго думали і таки видали на гора інновацію. Раніше державні соцвиплати одиноким матерям мали бути не менше, ніж 30% від прожиткового мінімуму, незалежно від суми доходу. Тепер допомогу нараховуватимуть за іншим принципом. Розмір цієї допомоги збільшено, і сьогодні вона буде визначатися як різниця між 100% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку та середньомісячним сукупним доходом сім'ї в розрахунку на одну особу. Жінки, які не працюють, та ті, доходи яких несуттєві, від таких інновацій будуть у виграші. А от більш заможні одиначки, навпаки, можуть тепер опинитися взагалі без допомоги, оскільки їхній рівень доходів вважатиметься достатнім для життя. Новий механізм потребує і оформлення додаткових документів. Для тих осіб, які будуть отримувати таку допомогу повторно, практично новими документами буде заява про звернення за допомогою, з розрахунку за доходами та декларація про доходи та майновий стан сім'ї. Раніше одинокі матері здавали тільки ті, у кого не вистачало на прожитковий мінімум, ну, витягнути своїх дітей. Тобто у них тоді йшла фаза така, як по доходам. Жінки мають вказати доходи, соцпрацівники ж мусять ці дані перевірити, звернувшись до фіскальної служби. Тим, хто встигне надати всі необхідні документи до кінця березня, допомогу за новим принципом нарахують і за січень та лютий. За консультаціями жителям області варто звертатися в управління соцзахисту населення, райдержадміністрацій та міських рад. Більшість мам на сьогоднішнього дня, на сьогоднішнього часу, мабуть, чекають ці копійки, тому що дійсно, ну, немає у багатьох чоловіків. Світлана Русіна, Михайло Габрух, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.